На сьогодні у спеціалістів є усього дві заявки на обробку підвальних приміщень. Одна з них надійшла від мешканців будинку номер 23, що у мікрорайоні «Сонячний». Тут на камеру люди говорити про цю проблему чомусь не хотіли, а поза нею зазначають у квартирах, що на перших поверхах жити просто неможливо. Так блохи дошкуляють. А ось до верхніх поверхів ця проблема поки не дійшла. На перших етажах, ну що там, я знаю, по ногам ползала, ну, можливо, блохи. Ми разом із дезінсекторами вирушили до підвалу цього будинку. Втім, довго знаходитись там не змогли. Блохи миттєво обліпили кінцівки та почали боляче кусатись, тож довелося тікати. Втім, працівниця санстанції залишилася там і завершила обробку всього приміщення. Говорить, до завтра комахи загинуть. Вот мы произвели полностью обработку подвала от начала и до конца, и вот отдушины побрызгали. Ну, до конца дня они должны, ну, конечно, я же говорю, желательно повторить обработку, потому что мало ли где они могут, и, как говорится, остаться. Працювати у таких умовах досить складно. Їдкий запах хімікатів виїдає очі та заважає дихати. Але повертатись додому поки рано, бо є ще одна заявка від мешканців будинку номер 28 у мікрорайоні Лазурний. Тут також люди скаржаться на кусючих комах. Ой, то там тільки одного чорта там нету в ваших підвалах. Блохи є. Мішають? Ну, звісно. Згідно із правилами, дезінсекцію у підвалах житлових будинків проводять раз на рік. А якщо потрібне повторне оброблення, його здійснюють лише за заявкою мешканців будинку.